Свято великої перемоги. Телеканал «Твій плюс». Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Із великою вдячністю ветеранам Другої світової війни присвячують. 9 мая эта война закончилась, и очень много людей на этой войне погибло. Она шла 4 года, и все люди в разных странах защищали своих детей и семьи. Я не знала войны, разве только по книгам. Это день победы! Дивіться на телеканалі «Твій плюс» 9 травня о 19:00.